Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «На гостину до антилопника». Про це дивіться у нашій передачі просто зараз. Миколаївському зоопарку, щоб познайомити вас із життям цієї оази живої природи посеред великого міста. Ви вже знаєте, як облаштований акватераріум, і відділ приматів, і інкубатор, чи кенгурятник. А сьогодні ми завітаємо у гості до антилоп. Тут і відділ спеціальний існує, і система вольєрів. Отже, зараз наша екскурсія на антилопник. Здесь содержатся два вида антилоп. Есть антилопа кана, это самая крупная антилопа вообще в мире. Если кана – это африканская антилопа, то яркий представитель индийской фауны – это антилопа гарна. Кроме антилоп в этом здании содержатся еще мунджаки. Это китайский мунджак, это маленький олень. Кроме мунджаков, здесь еще содержится очень интересное животное. Их называют газели-бык, это такин-мишми. Всього у світі на даний час живе близько 150 видів антилоп. Вони настільки різні, що систематизувати їх за спільними ознаками доволі складно. Этих животных объединяет вот их стройный красивый вид, очень красивые огромные глаза, как их сравнивают со спелыми оливками, глаза антилоп. Вот. У них очень, даже вот это такая специфическая группа, даже температура тела для них не является показателем, который говорит о состоянии здоровья. У них от волнения может подняться температура или упасть температура. То есть это животные, которые очень подвержены стрессу. Антилопа канна – родичка яка, зубра і буйвола. Її можна вважати і кузиною відомих домашніх тварин – бика, кози та вівці. За багатьма показниками, канна – рекордсмен серед усіх інших антилоп. Її висота – близько 2 метрів. Як самці, так і самиці мають спіралевидні роги до 45 сантиметрів довжиною. Взрослые самцы достигают массы тонна. Ця антилопа водиться у Центральній і Південній Африці. Ще у стародавньому Єгипті канна була домашньою твариною. Її доїли, впрягали до плуга, а також у вози. Але потім інші копитні, які виявились більш продуктивними, витіснили кан із господарського ужитку. Досліди з приручення кан були розпочаті у середині 20-го століття в Африці, а також і у нас в Україні у заповіднику Асканія-Нова. Там було в своє время дойне стадо, і цих антилоп приучали з юності, з дитинства, доїли цих антилоп, отримували целебне молоко. Канни найбільш тямущі і довірливі з усіх антилоп в Асканії-Нова. Деякі з них на день давали до 7 літрів молкану, тобто молока антилоп кан. Проводились исследования, и даже многие заболевания у людей, которые употребляли это молоко, исцеляли людей с помощью этого молока. Жирность молока у кани 8%. Молоко антилопи містить не тільки набагато більше жиру, ніж коров'яче, а також і цукру, і білків, та ще й особливі цілющі речовини. Молкан допомагає при виразках шлунка, туберкульозі, загоєнні ран, при інших шкірних і шлунково-кишкових захворюваннях. Але добути його непросто.
Животные очень интересные, они контактные, но в то же время очень пугливые. Могут испугаться и, конечно, и волноваться, и суетиться, и даже разбиться. Індійська красуня – антилопа гарна, одна із найбільш швидких мешканців суші. Вона здатна розвивати швидкість до 72 км за годину. Невеликі стада гарн зустрічаються в Індії повсюдно, за винятком гірських і вологих районів. Колись на індійських рівнинах жило майже 4 мільйони гарн. На сьогодні їх популяція нараховує близько 10 тисяч особин. Невеличка сімеєчка живе і у нашому зоопарку. У нас содержится 2 самца и 5 самок. Они у нас и канны, и гарны, очень хорошо размножаются. Мы молодняк отправляли в разные зоопарки Украины. Цікаво, що самці і самиці гарни мають різне забарвлення. До того ж, голови самців прикрашають довгі, спірально закручені, штопороподібні роги. Але ця зброя не надає тварині сміливості. Очень пугливые, очень мобильные, очень стрессовые. Они развивают очень большую скорость, они совершают прыжки до 5 метров в длину. Вот. И они, конечно, могут, если испугаются, то, конечно, могут и разбиться об ограждение. Поэтому мы ведем себя всегда очень осторожно с этими животными, не нарушаем критическую дистанцию. Незважаючи на їх обережність та швидкість пересування, чисельність цих тварин скорочується у зв'язку із промислом та руйнацією довкілля, де вони проживають. Але в Миколаївському зоопарку вони у безпеці. І ще одні місцеві мешканці – мунджаки – карликові олені. Цих гостей із Китаю привезли до нашого зоопарку ще у 2014 році. Очень интересное животное, очень контактное. С ними, ну, за ними очень интересно наблюдать. У них взаимоотношения интересные. И вообще это лающая антилопа. Самцы во время гона, они издают такие звуки, как лай собаки. Тваринка виростає всього до 90 сантиметрів у довжину і 50 заввишки. Має ріжки, та це не головна її зброя, бо у цих звірят добре розвинені ікла до 5 сантиметрів завдовжки, якими вони боляче ранять під час боїв. І ще одна примітна особливість мунджаків – їхній надзвичайно функціональний язик. Тоже интересные такие зверьки, мы очень их любим. Но, к сожалению, у нас на экспозиции они не всегда есть, потому что еще для них не построены специальные вольеры. А ось це газели-бик, або такін-нішмі. У його зовнішності поєдналися бик, баран, антилопа і навіть лось. А вам вони кого нагадують? Самка поступила из Рижского зоопарка, а самец из Таллинского зоопарка. Вот. И когда мы их впервые увидели, они вышли из транспортных клеток, они нам напомнили по внешнему виду медведя. Только он до копытах, у него такая походка вальяжная, как у медведя. Такие же они огромные. Це настільки рідкісний звір, що у природі його можна зустріти тільки у бамбукових лісах на висотах від 2 до 4 тисяч метрів в Індії, Китаї та на Тибеті. Поза природою, за межами Китаю, дивна тварина утримується усього в 3 десятках зоопарків світу, зокрема у Миколаївському. Красивые животные, очень, мы их очень любим. Они уже дали у нас потомство. Вот вы сейчас можете видеть, что у нас самец-самка и уже детеныш подросший. Ему уже больше года. Ему в феврале уже будет 2 года. Вот, мы планируем его передать в какой-нибудь другой зоопарк, возможно, в Асканію-Нова. Такий нішмі виявився дуже вдячним і доволі лагідним. У нас сотрудники очень любят этих животных. Вот, они их прикармливают. У нас был случай, когда детеныш заболел.
И только благодаря тому, что наша сотрудница Светлана Пискун, она его буквально с детства нянчила и гладила, и приучала к рукам, она смогла зайти к нему, благодаря ей мы тоже зашли, она его отвлекла, мы его придержали, сделали необходимые манипуляции, уколы, и благодаря этому мы его подняли и вылечили. Так что контакт с животными очень важен. Але, як і з будь-яким диким звіром, із такіном слід поводитись дуже обережно. Животные очень крупные. Если нам эти животные позволяют вести себя как-то, входить с ними в контакт, и, может быть, даже мы их и кормим, и гладим, то с посетителями это может быть очень серьезная травма, потому что животные очень резкие, очень строгие, очень серьезные, и они, конечно, могут нанести серьезные травмы. Поэтому посетителям ни в коем случае нельзя даже как-то фамильярничать с этими животными. Ось такі яскраві персонажі зустрінуть вас у антилопнику. А як же сюди потрапити? Если войти в зоопарк и пройти по центральной аллее, то в левом заднем углу зоопарка как раз и находится антилопник. Мы экспонируем наших животных не только летом, но и зимой, поэтому, пожалуйста, приходите, и мы с удовольствием покажем наших интересных животных. А у наступній програмі на вас чекатимуть нові історії та нові знайомства.